спортивній залі, яку облаштували в одному з підвальних приміщень, зараз проходить чергове заняття. У білих кімоно та у повній готовності вчитися прийомам дзюдо тут зібрались за 20 майбутніх спортсменів. Очі горять і в 11-річного Тимура. Сюди він ходить вже третій місяць і як губка вбирає кожне слово та рекомендації тренера. Я вже вмію пару технік робити, прибавив силі, напевно, та вже можу виконувати якісь вправи, які я ще не знав. Мені подобається займатися, тому що це самооборона, це сила, щоб бути сильним та допомагати якомусь. Аби малечі було куди діти свою енергію та відволікатись від жахів війни, у Нікополі і облаштували зали для занять дзюдо. Сюди приходять діти від 6 до 10 років. У нас на даний момент приблизно 30-35 чоловік. Шукали варіанти і завдяки злагодженій роботі і федерації, і завдяки президенту Нікопольської федерації і Федерації дзюдо України, общими зусиллями вдалося відкрити зали і налагодити тренувальний процес. На дзюдо ходять і дівчата – 6-річна Олеся та 8-річна Єсенія – сестри. Разом відвідують секцію вже декілька місяців, показують гарні результати та вже навіть готуються до своїх перших у житті змагань. Мені подобається, коли боротьба на колінах. А ви показати? Перше змагання, щоб поборотися. Щоб показати, чого навчилися, так? Так. Навчаються тут як новачки, так і маленькі спортсмени з досвідом. До кожного з них індивідуальний підхід. Ті діти, які прийшли на перші заняття, їм показуємо, як правильно робити кувирочки, самостраховочку, а потім вже йдуть прийоми. Тренери переконані, чим раніше діти починають займатися спортом, тим краще. Діти повинні духовно розвиватись, також фізично. Це як стиль життя. Поступово, починаючи з маленького віку, чим вони доросліші стають, тим їм боротьба допомагає по життю, ставати міцнішими. Спокійні за свою малечу і батьки, адже діти не сидять весь час вдома, спілкуються з однолітками, а головне – знаходяться в безпеці. Нам дуже подобається, гарний тренер, гарне приміщення, тому що я спокійна, що якщо артобстріл, то дитина буде в безпеці. У нас все влаштовує, дитині подобається, хоч якийсь розвиток. В Нікополі аналогів таких немає. Наразі у Нікополі відкриті дві тренувальні зали для дітей. Під час нового навчального року графік, кажуть, змінюватимуть, аби і після школи малеча могла прийти позайматися. Та вже сьогодні плани у тренерів амбітні. Плани на цей рік – це прийняти участь у перших змаганнях, підготувати їх до цього, ну і здати кваліфікацію на КЮ, якщо це дозволить їхня підготовка. Записати своїх дітей та дізнатися більше про спортивну секцію можна за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, про Нікополь.